Вдень працювала волонтеркою, вночі разом із чоловіками охороняла місто на одному з блокпостів. Це 28-річна дівчина, бойовий медик Сум Ольга Буглак. Дівчина майже з самого початку повномасштабної війни служить в Збройних силах. Згадує, рішення захищати країну на рівні з чоловіками прийшло одразу. 24 лютого, назавжди цей день запам'ятаю. Я напередодні з 23 на 24 повернулася з Києва. Я там була по своїй цивільній роботі, на конференції по удосконаленню професійних навичок. І вранці я прокинулась від телефонного дзвінка мого керівника, почалась війна. Тікайте, рятуйтесь, побережіть себе, свою сім'ю. Тобто не було ніяких там конкретних інструкцій, що робити, чим займатися, куди їхати взагалі. Я підійшла до вікна, я живу в достатньо такому великому мікрорайоні. Люди бігають, метушаться з документами, з баклажками води, з пакетами продуктів. І я стою просто шокована, а що мені робити, куди мені бігти і як взагалі, що? Ну, мабуть, на щастя, моя сім'я вже довгий час живе за кордоном, і мені потрібно було, по суті, потурбуватися лише про себе. 24-го, перший день, я бігала з сусідами до підвалу, там ділилися своїми думками. І що мене зворушило, 24-го ввечері пізно я почула, що в сусідській квартирі якісь крики, плач, щось таке дивне відбувалось. Я постукала, запропонувала свою допомогу, оскільки я медик, можливо, там когось потрібно заспокоїти, якісь ліки дати. І я прям дуже так зворушливо було, коли відкрились двері, і я побачила, що стоїть сусід, чоловік в військовій формі і двоє його діток, там років 10. І хлопчик стоїть на колінах і каже: «Папа, не йди». І мене це наскільки зворушило, що у мене після того взагалі не залишилось ніяких там сумнівів, що я також повинна залучитись до захисту своєї країни, міста, в якому я живу. Спочатку, згадує Ольга, працювала у волонтерському штабі. Там жінка комплектувала набори ліків для військових. Потім додалися нічні чергування на одному з сумських блокпостів. Пророблена глобальна. І оскільки я напряму контактувала з військовими, я знала, що не вистачає медиків. І поступила пропозиція заступати на блокпост на в'їзді в місто зі сторони Харкова. І я там годині о 4-й вечора заступала на блокпост, і до ранку там була, по-різному, інколи до ранку, до обіду, бо дуже такі напружені були в той час дні, і місто часто було під обстрілами, особливо окраїни, де ми знаходились. І тому, там знаходилась, потім в день в волонтерському штабі виконувала свою звичну роботу. Перша ніч, коли я там знаходилась, було дуже страшно. От хлопці одягають бронежилети, там готуються до чогось, незрозуміло. Для мене це було все незрозуміло, дико. І я ніколи не знаходилась в таких умовах, я взагалі нічого спільного з військовою справою не мала, і тому страшно було, страшно. В принципі, там одна-дві зміни і вже нормально. Після того, як наш блокпост трошки переформували, я вже була зі своїм підрозділом, куди мене розподілили офіційно. І там я служу по нинішній час. Ми близько 3 місяців знаходились в польових умовах, і дуже важко було з гігієною. Дуже важко було з комфортом, до якого я звикла в цивільному житті. І, в принципі, ці проблеми подолались. Морально інколи було дуже важко, але мої побратими в усьому допомагають. Там які є фізичні, там якісь проблеми є, якісь там
емоційні, моральні якісь там труднощі, от допомагають, є з ким і поговорити. Найбільше, говорить жінка, її вразило те, як одразу після вторгнення об'єдналися мешканці міста. Пам'ятаю ці перші дні, коли на блокпосту стояли разом з нашими хлопцями, з теробороною, ще звичайні от цивільні люди, там мисливці, там військові, пенсіонери навіть, яким поберегти б себе, своїх внуків, але вони стояли на захисті і мужньо там були готові до всього. І обороняли місто. Були навіть, що мене дуже вразило, там співак був один. Тобто, ну, розумієте, нічого спільного там, здавалося, взагалі з військової справи, але він все одно з автоматом все стояв. От. Дуже вразило, як люди об'єднались. Я до глибини душі була дуже вражена, як от волонтери працювали, от чогось не вистачає, от зразу знаходилось вирішення проблеми, зразу знаходились потрібні речі. В перші, найважчі дні не дозволяла впасти духом підтримка рідних, друзів та побратимів, каже Ольга. Додає, зараз разом із колегами робить все задля перемоги. Після ж планують займатися роботою та улюбленими справами. Мабуть, уже все, що могло змінити, змінилось. В першу чергу, це моє відношення до мого життя, до деяких там моментів. Ну, мені здається, що я не дуже цінувала те, що в мене є, те, що в мене було в цивільному житті. І я вірю, що перемога буде зовсім скоро. Я повернусь до свого цивільного життя, я повернусь до роботи, яку я дуже сильно люблю. І я буду це цінувати, я буду кожен день проживати от життєрадісно. От, так. І в гори дуже хочу. Я дуже люблю Західну Україну і дуже хочу в гори, в першу чергу це.